Цієї суботи Палац культури шахтоуправління «Покровське» перетворився на справжній ігроленд. Всі три поверхи будівлі зайняли найрізноманітніші ігрові локації. Тут були розваги для будь-якого віку. Старт заходу дали на сцені, де присутніх привітав зі святом керівник підприємства. Не тільки ми можемо працювати хорошо, але можемо і віддихати. Підприємство розпочало підготовку до свята заздалегідь. До 10-річчя збагачувальної фабрики провели низку конкурсів і в суботу підбили підсумки. У конкурсі коміксів «Один день» перемогу за приз у вигляді планшету отримала Анастасія Пахомова. Олександр Меркулов став найкращим у фотоконкурсі «Мить в кольорі», за що отримав мобільний телефон. Фотографією молодий слюсар захопився півтора роки тому. Получилось спонтанно, совпало так во времени, что над фабрикой как не было туч, как бы вроде разошли специально, чтобы вот сфотографировали. У конкурсі відеопривітань переміг економічний відділ і відділ матеріально-технічного постачання. Їхній приз – поїздка на концерт студії «Квартал 95». В рамках підготовки до ювілею серед структурних підрозділів пройшов волейбольний турнір. Перемогла у ньому команда апарату управління. Ми ежегодно приймаємо участь во всіх спортивних конкурсах, соревнованиях, будь то футбол, будь то волейбол. В принципі, по первенству волейболу у нас, к сожалению, не получалось занять первое место уже несколько лет. Поэтому в этом году мы хорошо потренировались и серьезно. И для того, чтобы добиться первого места. Цього дня було зроблено тисячі фотографій у десятках фотозон по всьому Палацу культури. Крім фото на свій гаджет, кожен міг зробити абсолютно безкоштовну фотографію і у професіонала. Працювали фотографи і в ігрових зонах. На всій території свята були розміщені розважальні точки активності, а також зона хендмейд, де можна було виготовити щось власноруч. Одним словом, сумуючих дітей тут не було. Грім, де роблять більше всього, понравилось. І де пряники роблять. Тут багато. Чего интересного? Ну, больше всего понравились мыши. Прыгать на батуте, разрисовываться, играть в вот эту игру. Мне понравились батуты, больше таких праздников. У меня на фабрике работает сестра, и мне этот праздник очень нравится тем, что тут куча всего, и за то, что ты кучу развлекаешься, ты получаешь за это приз. Мне очень понравился праздник, много детей, атмосферно, шарики, аттракционы, все хорошо. Праздник 10 лет в фабрике, и мой папа работает на фабрике, и благодаря этому празднику я сделал вот это. И спасибо папиной работе. Тут очень прикольно и развлечение очень тоже хорошее. У спортивній залі Палацу культури встановили найрізноманітніші батути, величезну мішень для дартсу і треки для маленьких машин. На кожному поверсі було зони фудкортів і різної смакоти можна було пробувати нескінченну кількість і багато-багато разів. У холі першого поверху розташували зону з кривими дзеркалами. На сцені увесь день виступали фокусники і клоуни. Аніматори танцювали. А ведучий свята зізнався, що такої дружньої атмосфери в його практиці ще не було жодного разу. Во время подготовки мы поняли, что очень важно сделать этот праздник не только праздником для сотрудников в честь десятилетия фабрики, но и для их семей, для их детей, для родных и близких. Поэтому мы очень долго обрабатывали, шлифовывали сценарий, чтобы он подошел абсолютно всем. Костюмоване свято занурило усіх в атмосферу яскравого дитячого мультфільму. Звичні герої з екрану були поруч, і тому, напевно, отримати ту ж солодкувату від Супермена було набагато приємніше, аніж у звичайного продавця. Супермену йдуть суперлюди, так що ми заряджаємо позитивом, заряджаємо хорошими емоціями. Свято організували так, аби не було жодного офіціозу. Всі прийшли у звичному одязі, і навіть директор фабрики Сергій Василенко, хоча й не брав участь в конкурсах, але активно вболівав. Сергій Григорович зазначив, що він і колектив цілком можуть пишатися своєю роботою, адже фабрика краща за багатьма показниками, зокрема по ефективності флотації. Свято Варварінська – світовий лідер. Фабрика работает с очень высокой эффективностью. И подтверждением этого явилось в прошлом году в Австралии проходил
международный конгресс по обогащению, где в материалах этого конгресса было указано, что обогатительная фабрика Свято-Варваринская является лидером по эффективности флотации в мире. І природно, що навіть у святковий день фабрика працювала, але ті, у кого був вихідний, гідно відпочили. Чотиригодинне свято було настільки добрим, активним і різним, що час летів просто непомітно. Приємні моменти були впродовж усього свята. Так тут відзначили найактивнішого вболівальника волейбольного турніру. Ним став Артем Гора. І роздача призів на цьому не закінчилася. Кожна сім'я на початку свята отримала карту-схему. І на кожній точці активності за участь давали наклейку. Три сім'ї з найбільшою кількістю наклеїк вийшли в фінал. І тут розгорнулася захоплююча боротьба. Гра Дженга відзначила переможця. Сім'я Нікуліних проти сім'ї Харіна. Боротьба була чесною, наполегливою, напруженою. І нарешті після 40-хвилинного протистояння Нікуліни стали переможцями. Не знаю, сколько мы потеряли килограмм за этот конкурс, но очень было волнительно. Все до последней этой досточки, которую мы вытянули, мы не верили, что этот конкурс закончится. Я очень довольна результатом, это было неимоверно. За третє та друге місце родини отримали сімейні путівки до Одеси, а сім'я Нікуліних поїде відпочивати до Єгипту. Ось таким добрим і красивим вийшло святкування 10-річного ювілею центральної збагачувальної фабрики «Свято-Варваринська».